Запускается мобильное приложение. После запуска подключается сам датчик к телефону. После этого просто прикладываем палец к датчику. На екрані сразу відображаються результати. Швидко та безболісно. Ось так відтепер можна завдяки електронному приладу перевірити рівень обміну речовин в організмі. Такий пристрій винайшов одеський студент Дмитро Михайлов. Каже, надихнула ідея допомогти знайомим, яким раніше доводилось постійно здавати аналіз крові, аби контролювати здоров'я. Працювати над приладом хлопець почав ще 3 роки тому. І перший екземпляр був готовий вже за декілька місяців. Але виглядав абсолютно інакше. Це знову такий прибор для зміряння рівня обміну веществ, перша його версія. Вона працює автономно, тобто йому не потрібен телефон. Він просто включається, зараз він розряджений, тому не працює. І тут теж є датчик, до якого прикладуєш палець, і через якесь час тут на екранчику видається цифра. Згодом модель вирішили зробити компактнішою та зручнішою в використанні. Тож тепер вже новий прилад можна приєднати до телефону. Але перед цим треба завантажити додаток. Усі показники достатньо точні. Похибка може бути лише у 1%. Дмитро каже, першими на собі дію додатку перевірили його колеги. У чоловіка є якась норма, і якщо вона змінилась, от чоловік побачив на своєму смартфоні, що у нього змінилась норма метаболізму, це повод звернутися до лікаря. Как минимум, пойти сделать тот самый анализ неприятный, так скажем, проверить его фактически, и, в общем-то, чтобы врач, специалист сделал, ну, в смысле, там, отрегулировал ваши проблемы. У закладі кажуть, студентам пишаються та вірять у майбутній успіх проєкту. Адже такий прилад може облегшити життя багатьом людям. Такі проекти дозволяють нашим молодим студентам, нашим молодым людям самореализоваться, предлагать интересные креативные идеи. И что немаловажно, это позволяет, уже будучи студентом, реализовать свой проект, может быть, даже не только выпуск пробной партии, но и создание предприятия, инновационного предприятия по выпуску серии вот этих приборов. Собівартість такого пристрою близько $20. Перші прилади створювали за кошти, які отримали з конкурсу стартапів. Однак наступна партія має бути вже на продаж у 100 екземплярів. Ксенія Козак, Андрій Митрофанов, Перший міський.